Він воював на Донецькому напрямку, був командиром взводу 110-ї окремої бригади ТРО. Але торік влітку був демобілізований за віком. 61-річний Олексій Грабенюк розповідає, повернувшись з фронту до цивільного життя, зрозумів, що до пенсії ще не готовий, тож вирішив у рідному Запоріжжі відкрити заклад громадського харчування. Каже, такий досвід вже мав. Наприкінці минулого тисячоліття, на початку цього, десь 3-4 роки в мене була чебуречна в самому центрі. Там джентльменський набор такий був, це чебуреки, томатний сок домашній ми робили, виробляли, і коктейль молочний, і черга. Ми продавали на той час по 500 чебуреків. З всього міста, з'їжджалося. Ну, тому вирішив повторити. Олексій розповідає, отримав грант від Українського ветеранського фонду. З цих грошей, а також з власних заощаджень і відкрив кафе. Є така програма 20 тисяч від Українського ветеранського фонду. За ці гроші можна компенсувати частину витрат там, на купівлю обладнання або ведення бізнесу. Олексій каже, має 40-річний досвід підприємництва. Та у 2014 році, окрім ведення бізнесу, почав волонтерити. У нас була команда, вона, собственно, і є, і їздили в Донецьк, Луганськ, кожен місяць, буквально кожен, може, і частіше. Багато друзів там, на війні. А торік, 25 лютого, Олексій і сам долучився до лав ЗСУ. Нас зібрали, відправили 110-та територіальна оборона і 14-й батальйон, в якому я був командиром взводу. Воювали ми на таких напрямках. Це Нескучне, Времівка, Новопіль, Темірівка, це основні точки. Це все десь там центр, пересікаються три області – Запорізька, Дніпропетровська та Донецька. Олексій розповідає, під час служби неодноразово готував для побратимів. Там і відточив рецептуру страв для свого майбутнього меню, зокрема чебуреків, плову і лагману. Коли ти вмієш тіряти, то тобі не страшно починати знову. Весь час щось треба робити. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.